Новий формат. Зеленський запропонував Путіну зустрітися у Мінську. У Кремлі подумають. Британська делегація у ПАРЄ долучилася до протесту проти зняття санкцій з Росії. І повторного жеребкування партії не буде. Крапку у справі поставив Верховний суд. Про актуальне та важливе протягом дня розповімо у випуску новин. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. І насамперед, зведення з фронту. Один український військовий загинув минулої доби, ще трьох наших бійців поранено. Також унаслідок ворожого обстрілу травмовано 68-річного мирного жителя, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Незаконні збройні формування вчинили 16 атак на позиції захисників. Ворожі обстріли відновилися зранку на приморській ділянці фронту. Європейський Союз підтримує територіальну цілісність і суверенітет України. Про це на 21-му саміті Україна-ЄС, який стартував у Києві, заявив президент Європейської ради Дональд Туск. За його словами, світова спільнота ніколи не визнає незаконну анексію Криму. Тому антиросійські санкції триватимуть, доки не будуть виконані мінські домовленості. За словами Дональда Туска, Рада ЄС закликає Москву звільнити українських моряків та забезпечити вільний прохід Азовським морем. ЄС і далі неухильно підтримує територіальну цілісність, суверенітет та незалежність України. Ми ніколи не визнаємо і не визнаємо незаконну анексію Криму і Севастополя Росією. Європейська Рада так само закликала Росію випустити, звільнити 24 затриманих військових України і забезпечити безперешкодний прохід по морю. Я особисто запрошую на Донбас подивитись, скільки лиха нам принесла ця війна. І цю війну ми дійсно хочемо зупинити. І хочемо повернути мир в Україну. Але це можливо зробити єдиною зброєю – це є дипломатія. Я радий був сьогодні почути від наших європейських друзів, що їх позиція стосовно поведінки Російської Федерації залишається чіткою та незмінною. Секторальні та кримські санкції будуть продовжені на наступні 12 та 6 місяців відповідно. І докладніше про результати саміту Україна-ЄС ви дізнаєтеся о 20-й рівно у програмі «Подробиці». Не пропустіть. Президент України Володимир Зеленський запропонував президентові РФ Путіну новий формат переговорів за участю президента США Дональда Трампа, прем'єр-міністра Великої Британії Терези Мей, канцлера Німеччини Ангели Меркель і президента Франції Еммануеля Макрона. За словами Зеленського, такі переговори можна провести у Мінську. В МЗС Білорусі підтвердили готовність забезпечити зустріч. У Москві відреагували на пропозицію Зеленського. І за словами прес-секретаря господаря Кремля Піскова, цей новий формат розглядатимуть. Велика Британія долучилася до антиросійського демаршу у ПАРЄ. Делегація королівства стала дев'ятою, котра підписала угоду про спільні дії на знак протесту щодо повного скасування санкцій з РФ. Про це повідомив на своїй сторінці в Фейсбук голова української делегації Володимир Ар'єв. Російську делегацію повернули у ПАРЄ на літній сесії у червні. Тепер Венеціанська комісія має роз'яснити, чи можна вважати делегатів РФ легітимними, оскільки їх обрали до Державної Думи з урахуванням голосів на окупованому Криму. До того часу Комітет Верховної Ради рекомендував парламенту призупинити участь України в роботі асамблеї. Комітет парламентської асамблеї ОБСЄ схвалив проект резолюції проти Північного потоку-2 та Турецького потоку. У документі йдеться про те, що ці газогони збільшують залежність країн Європи від єдиного джерела енергоресурсів – Росії, що негативно позначиться на стабільності у Східному регіоні. За планами, Північний потік-2 щороку транспортуватиме близько 55 мільярдів кубометрів російського газу через Балтійське море до Німеччини. Противники проекту Польща, країни Балтії, Україна та Сполучені Штати наголошують, новий трубопровід збільшить залежність ЄС від «Газпрому», який уже постачає третину газу в країни Євросоюзу.
Дипломатичний скандал між Великою Британією та Сполученими Штатами. У пресу потрапили таємні листи британського посла у Вашингтоні. У них Кім Даррок називає адміністрацію Білого Дому некомпетентною та невмілою. А кар'єрі президента Трампа пророкує ганебний кінець. Докладніше розкаже Світлана Чернецька з Лондона. Цей чоловік став причиною масштабного дипломатичного скандалу. Кім Даррок – посол Великої Британії до США, тобто представник особисто її величності королеви та уряду. Серед його обов'язків – записувати власні враження та прогнози щодо американської політики. У цих листах немає й натяку на дипломатичність, а лише відвертість та прямолінійність. Ми дійсно не віримо, що ця адміністрація виявиться більш нормальною, менш дисфункціональною, менш непередбачуваною, не такою розколотою на фракції і менш дипломатично незграбною та невмілою. Також Даррок каже, що Білий Дім ніколи не буде видаватися компетентним, а кінець Трампа може бути ганебним. У британському МЗС обурені розсекреченням цих конфіденційних листів і розпочали розслідування. Ми мусимо з'ясувати, як таке сталося, щонайменше для того, щоб дати впевненість нашим людям по всьому світу, що вони і далі можуть надсилати нам свої щирі судження. Я сподіваюся, що ми розберемося з цим. І, звісно, будуть дуже серйозні наслідки, коли ми знайдемо відповідального. В МЗС наполягають, не завжди погоджується із доносами своїх послів, як і у цьому випадку. Мовляв, претензій до роботи Білого Дому у Лондона немає. У США дипломатичний скандал теж новина номер один. У нас були нюанси з деякими країнами, і я скажу, що ми невеликі шанувальники цього посла. Він служив Великій Британії не надто добре. Листування, яке потрапило в пресу, охоплює період із 2017 року. І наразі оприлюднили лише його невелику частину. Першою жертвою ситуації стане сам пан посол. Він скомпрометований, і наймовірніше, це його останні дні на посаді. Але у більш глобальному сенсі цей скандал може негативно вплинути на подальші відносини двох країн. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Ну, а тим часом соціологи повідомляють, що рейтинг Дональда Трампа виріс до рекордної позначки. Чому і чи дасть це йому шанс знову опинитися у Білому домі? Дмитро Анопченко вивчав дані опитувань громадської думки. Думкою американців соціологи цікавляться щодня. Час тривожний, до президентських виборів рік, і будь-які зміни в настроях виборців ретельно відстежують і штаби самих кандидатів, і преса. Але показники ті часто технічні, з великою похибкою. І лише зрідка, ось як зараз, впливові ЗМІ замовляють масштабні дослідження, що охоплюють усю Америку. Цього разу на опитування спільно скинулися телекомпанія ABC і газета «Вашингтон-Пост». І на свій подив з'ясували, рейтинг Трампа досяг максимуму за весь час його президентства з моменту інаугурації. Ось дивіться, востаннє таке опитування проводили у квітні, і тоді 39% американців схвалювали дії Трампа і 54% не сприймали. А ось зараз ситуація змінилася. Сьогодні кількість тих, хто не задоволений роботою чинного глави держави, трохи знизилася. Ну, а рейтинг підтримки виріс і рекордно. 44%. Це найвища цифра, яку коли-небудь бачили соціологи. Ну і, звісно ж, вони почали з'ясовувати, чому. І дізналися, вся річ в економіці. Якщо дії Трампа щодо соціальних питань, його політику стосовно клімату, прав жінок, абортів, зброї та охорони здоров'я підтримує лише кожен третій американець, то станом економіки задоволений кожен другий. Політику Трампа в економіці підтримав 51% жителів країни. Це дуже багато. Ось тільки навіть ця підтримка не гарантує Дональдові Трампу перемогу на нових виборах, показують дані цього ж соцопитування. Американців запитали, що було б, якби вибирати їм довелося зараз між Трампом і одним з п'яти демократів, які мають найбільше шанси висунутися. Колишнім віцепрезидентом Джо Байденом, сенатором Берні Сандерсом, найпопулярнішою жінкою-кандидатом від Демпартії сенатором Елізабет Уоррен, відкритим геєм, мером містечка Саунд-Бенд Відіані Пітом Бутеджаджем і сенатором від Каліфорнії Камалою Харріс. І опитування показують, якби вибори відбулися сьогодні, Трамп програв би кожному з цих п'яти політиків. Ось дивіться, у парі Трамп-Байден пророкують перемогу Байдена – 55 проти 41-го. Сандерс переміг би Трампа, набравши 51% проти 45% у чинного президента. Розрив, і не на його користь, величезний із Уоррен – 51% до 44%. І навіть із людьми, яких за межами країни багато і не знають – Харріс і Бутеджаджем.
При цьому кількість тих, хто не визначився, лише 3-4%. І навіть якщо всі вони перейдуть до Трампа, ситуація не зміниться. Все одно він може програти. А значить, йому потрібно вже зараз відбирати прихильників в інших кандидатів. Як він це робитиме? Дональд Трамп поки ще, мабуть, і сам не визначився. Зрозуміло, що боротиметься. Ясно, що спробує скоротити відрив, а то й вибитися в лідери. Але це опитування, по суті, вперше показало і Америці, і світові, що влада в Сполучених Штатах у 2020-му все-таки може змінитися. З Вашингтона Дмитро Ановченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Брюсселі розподіляють посади, і процеси ще не завершено. Претендентка на пост президента Єврокомісії німкені Урсула фон дер Ляєн ризикує не отримати достатньої підтримки у Європарламенті. Європейські владні перипетії огляне Олена Абрамович. Кілька безсонних ночей у Брюсселі, коли лідери країн Євросоюзу минулого тижня розподіляли головні крісла євроінституцій, можуть бути не останніми. Адже затвердити майже усіх кандидатів має ще Європарламент. Перемовини були вкрай тяжкими, і найвпливовіше крісло президента Єврокомісії врешті віддали політику, якого до цього і не обговорювали – міністру оборони Німеччини Урсулі фон дер Ляєн. Я схвильована і дуже вдячна за те, що Рада Євросоюзу призначила мене на посаду президента комісії. Коли я дізналася про це, то вирішила, що моя перша зупинка буде тут, у Страсбурзі, щоб зустрітися з Європейським парламентом і негайно перейти до переговорів з депутатами. Бо саме тут б'ється серце європейської демократії. У Європарламенті настрої не дуже позитивні. По-перше, лідери ЄС відмовились віддати головне крісло лідеру партії, яка набрала найбільше голосів. І хоч Європейська народна партія вже змирилась з цим і після зустрічі з пані фон дер Ляєн пообіцяла її підтримувати, то соціал-демократи навіть говорити з нею не захотіли. Не пробачили відмову кандидату від їхньої партії Франсу Тіммермансу. У нас були активні вибори, дуже хороша явка виборців, багато молодих людей прийшли і проголосували. Але тепер ви бачите, що кандидати, які вибороли більшість голосів, не одержали підтримки від європейських глав урядів. А кандидат, який не мав жодних шансів, був нами призначений на посаду наступного президента Європейської комісії. Урсулі фон дер Ляєн тепер доводиться добиватися зустрічі з політичними групами у Європарламенті і розказувати їм, хто вона така. Народилась в передмісті Брюсселя і мешкала тут до 13 років. Проживала і в США, і в Великій Британії, потім в Німеччині. Обіймала різні міністерські посади. Її кандидатуру навіть розглядали для ролі наступниці Меркель. Та бездоганну репутацію заплямував корупційний скандал через надто дорогі консалтингові послуги, які вона замовила для свого міністерства. Ми не знаємо, чи буде пані фон дер Ляєн затверджена на найважливішому етапі чи ні. Її порядок денний для Європи невідомий. Чи вона може знову об'єднати Європу вранці президента Європейської комісії – теж питання. На лобіювання себе у Європарламенті Урсула фон дер Ляєн має 2 тижні, один з яких уже минув. Голосувати щодо її кандидатури євродепутати будуть у вівторок, 16 липня. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Відпочинок у Грузії подорожчав для російських туристів. України припинили авіасполучення. Останній російський літак здійснив прямий рейс напередодні ввечері, а сьогодні набув чинності указ кремлівського очільника про припинення повітряного сполучення з Грузією, виданий на тлі антиросійських протестів у Тбілісі. У Москві вимагають від Тбілісі надати програму безпеки польотів, показати результати аудиту авіакомпанії і виплатити борги. У Грузії залишається 5 тисяч російських туристів, які не зможуть скористатися зворотніми квитками на прямі рейси. За приблизними оцінками, авіакомпанії Федерації втратять щонайменше 47 мільйонів доларів. Готівковий долар в Україні упав нижче психологічної позначки у 26 гривень. Сьогодні американську валюту в обмінниках продавали по 25 гривень 90 копійок. Купували долари по 25,56. Офіційний курс гривні зміцнився до дворічного максимуму – 25 гривень 60 копійок за долар США. Як повідомили фінансові аналітики, зараз українці продовжують активно позбуватися доларів, надаючи перевагу гривні.
Верховний суд України скасував повторне жеребкування номерів партії на дочасних виборах до парламенту. Голосування, як і заплановано, відбудеться 21 липня. Таким чином, судді задовольнили апеляцію ЦВК та скасували рішення 6-го апеляційного суду, який зобов'язував провести повторне жеребкування. Про це у Фейсбук повідомила секретар Центрвиборчкому Наталія Бернацька. Нагадаю, відповідний позов подала Аграрна партія України через те, що партії «Рух нових сил» Михаїла Саакашвілі без жеребкування присвоїли 22-й номер у бюлетені. Кандидати – клони, напади тітушок та фальсифіковані бікборди. Представники моніторингової місії ОБСЄ з питань порушень виборчого процесу ознайомилися із брудними технологіями передвиборчої кампанії. Міжнародні спостерігачі зустрілися з представниками опозиційної платформи «За життя». Під час перемовин опозиціонери представили факти порушень виборчого законодавства України, перешкоджання доступу до медіа, чорний піар та підкуп виборців. Чорні атаки на наших кандидатів в соцсетях, фальшиві білборди, клони і все, от ця вся грязь, яка ведеться, ця кампанія проти представників платформи «За життя». Звісно, наші конкуренти іноді приміняють чорні технології. Коли люди спочатку обнищали за счет дій предыдущей власти, а тепер просто у них скупають голоса, і це не їх вина, що вони продають. Їм просто треба якось вижити. І от ця політична корупція – це велика біда для країни. Це все ми обсудили. Ідемо далі. В Луцька нова візитівка. Це не краєвиди і не музичні фонтани, це нестерпний сморід. Люди ходять у масках та навіть готові вдягнути протигази. Лучани вже не раз просили місцеву владу знайти причину такого екологічного лиха та покарати винних, але поки що результатів немає. Деталі у нашому матеріалі. Стоїть такий сморід, іноді як трупний запах, як запах, як ніби щось розкладається. Так вже кілька місяців смердить увесь Луцьк. Неприємний запах витає у різних районах міста, скажуться мешканці. В носі погано – це одне діло, а інше діло, що це може бути щось шкідливе для організму. Це різні там, той самий аміак, так далі, як речовини, які погано впливають на легені, на голову. Обурені жителі навіть влаштували акцію протесту у центрі міста з вимогою знайти нарешті джерело смороду. Існує ця проблема вже 4 роки. Ми пробували різні способи. Одні мешканці перекривали на гіркій полонці дорогу двічі. Спершу люди підозрювали місцевий цукровий завод, ніби неприємний запах шириться з фільтраційних полів підприємства. Муніципальна варта затримала вантажівку, з якої підпільно зливали смердючу рідину. Це безпосередньо та борда, яка зливалася. Ми підрахували, що це в середньому десь 2 машини об'ємом близько 17 тонн в день. В день, так. І це протягом року. У спеку відходи почали бродити. На наше переконання, це та от милясна вода, милясна борда з тою органікою, яка до того була на цій території, на муловій карті. Це відходи виробництва технічного спирту або біоетанолу, який додається як компонент в пальне. На заводі звинувачення у причетності до смороду відкидають. У нас є дозвіл на скиди, у нас був дозвіл, але тоді спричинили те, що було, що з вересневого міста скидали свої фекальні відходи також на поля фільтрації, там процес брудіння, і тоді був дійсно запах. З того моменту, з 2017 року, по-моєму, там з травня місяця, підприємство борду не скидає. На підприємстві запевняють, відходи зберігають у закритих ємностях на кількох сховищах. Це, кажуть, цінне органічне добриво. І його не викидають, а продають місцевим фермерам. Я це називаю рідкі етанольні добрива, реди, які мають вміст азоту, фосфору, калію плюс мікроелементи. Ну і певний елемент органіки. Це є сховище для збереження цієї самої борди. От ви зараз тут стоїте, запах, який ви тут відчуваєте? Запах кави. Перевірити, звідкіля шириться містом сморід, тепер мають фахівці з Мінекології. Саме туди звернулася міська влада. Займатиметься розслідуванням і поліція. Якщо винних знайдуть, їм загрожує 3 роки обмеження волі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Луцьк.
Двоє людей травмовані, пошкоджені дахи майже сотні житлових будинків, двох дитячих садків, сільської ради та школи, повалені дерева. Це наслідки буревію на Закарпатті. Буквально за 15 хвилин негоди вулиці сіл Великий Раковець, Сюрте перетворилися мало не на руїни. Як жителі оговтуються після розгулу стихії, розкаже Мар'яна Мартин. У неділю зранку ще яскраво світило сонце, температура плюс 26. І раптом, буквально за 15 хвилин, Ужгородщину накрила чорна хмара. А разом із нею увірвався в село Сюрте сильний ураган. Гуділо, вікна гриміли, двері розбили мені. Я виходжу на вулицю, я бачу, в мене півкриші немає. То все буквально на 7 хвилин. Василина Кешель із внуками під час бурі була в хаті. Каже, навіть не розуміла, що коїться. Було чути, як на вулиці все летить шкереберть. А от донька Єлизавети мала необережність вийти під час буревію у двір. Тепер у лікарні. Железо упало на руку і поламала палець і зверху, і три тріщини. Так що, може, операцію треба буде робити. Як буде далі, не знаю. Тяжко. На своєму шляху вітер зносив усе. Дерева викорчовував, шифер із дахів несло за кілометри. Ураган лютував також у Іршавському районі. Чимало домівок зруйнував у селі Великий Раковець. Я бачила, як воно крутилося, як смерч якийсь. Так? І ото, що крутилося, воно попало на балкон. Там вирвало двері, потім вікно, і, бачите, стіна і фронтон усе знесло. До потужного вітрюгану додався ще й град завбільшки з куряче яйце. Він вибивав шибки, пошкодив машини, нищив урожай. От як падав той град, он, які ями, дивіться. Бачите, огірник весь, все лиш сітка провисла. Маленькі огірочки тільки встигли нав'язатись і вже град побив. З усього за 15 хвилин все пішло. Місцеві чиновники від учора ходять хатами і селянами підраховують збитки. Тільки на Іршавщині нарахували 65 пошкоджених будинків. Проїхались ми по наших закладах дошкільних. Один заклад у нас пошкоджений, дах, виходить загальна сума 136 тисяч. Це сугубо лише на матеріал. Майстри вже взялися ремонтувати пошкоджені електромережі. Селяни самотужки якомога швидше латають дахи. Адже синоптики попереджають, найближчими днями дощі знову заливатимуть Закарпаття. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Є й непогані новини. Дніпро от поповнили червонокнижною стерляддю. У воду випустили 10 тисяч мальків, і такий подарунок головна водна артерія країни отримала до Дня Дніпра. Як будуть охороняти і примножувати популяцію рідкісної риби, дізнавалася Анастасія Старовойт. Це чудова, дуже красива риба, яка, до речі, дає чорну ікру. Мальки стерляді завдовжки 7 сантиметрів привезли до столиці з Херсонщини, де їх вирощували на спеціальному заводі. Цей вид риби – єдиний представник сімейства осетрових в Україні. Наразі популяцію намагаються відновити, адже стерлядь водилася у Дніпрі і раніше. Ми зариблюємо Дніпро в межах міста Києва. Трошки вище знаходиться природнє нерестилище, яке ще, ну, дуже чудово, що воно залишилося. Це річка Десна. Тому ця риба буде підніметься зверх за течією в Десну і, сподіваємося, буде відтворювати природну популяцію. Зникнення цього виду риби з Дніпра фахівці пояснюють наявністю штучних водосховищ. Та якість води, кажуть, не найкраща. Зараз така світова проблема великої кількості пластику в морях, океанах, річках, мікропластику, потім фталатів, які вони потім виділяють. Це все є в Україні присутнім, і ми привертаємо увагу суспільства на це. Зариблення Дніпра прісноводною стерляддю проводять вже третій рік поспіль. І вдало червонокнижна риба проживається. Ми інколи пірнаємо, спостерігаючи за водними біоресурсами. І в цьому році я особисто бачу під водою вже стерлядь такої, знаєте, до кілограма вагою, тобто вона живе. За підрахунками фахівців, вижити має 90% випущених цього разу мальків стерляді. Та полювати на неї не радять. Браконьєрам світить чималий штраф – 48 тисяч гривень за одну рибину. Анастасія Старовойт, Павло Лисенко, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. На цей час рівно о 20-й. На вас чекатимуть подробиці. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.